Добрий день, мене звати Харченко Марія, я студентка групи 131-23 першого медичного факультету Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, і я підготувала презентацію на тему мозочок. Мозочок – це відділ головного мозку хребетних, що відповідає за координацію рухів, регуляцію рівноваги та м'язового тонусу. У людини мозочок становить найбільший відділ ромбоподібного мозку і заповнює більшу частину задньої черепної ямки. Зверху до мозочка прилягають потилічні частки півкуль великого мозку, які розмежовані із мозочком за допомогою фісура трансверса церебрі, поперечною щілиною мозку. А знизу до мозочка прилягає спинна поверхня довгастого мозку. Мозочок складається із тіла мозочка, корпус церебелі, а також клаптико-вузликової частки льобулюс флокуло нодуляріс. Тіло мозочка, в свою чергу, складається із півкуль мозочка, а також черв'яка. Мозочок містить ніжки мозочка. Їх є три пари: це верхні мозочкові ніжки, середні мозочкові ніжки та нижні мозочкові ніжки, які також належать довгастому мозку і мозку, і з'єднують мозочок із іншими відділами головного мозку. Між ними міститься дах четвертого шлуночка. Сіра речовина покриває мозочок і утворює цвивини, листки мозочка, фолії церебелі, які відмежовані одна від одної за допомогою щілин, фісури церебелі. Глибокі щілини розділяють мозочок на певні частки. Найменша і ізольована частка – це клаптик, флокулюс, а також розташований поряд з клаптиком вузлик, нодулюс. Від клаптика відходить ніжка клаптика, педункулі, флокулі, яка з'єднується із вузликом і утворюється так клаптико-вузликова частка. Найбільша частка мозочка – це задня частка, льобулюс постеріор. Ось. Вона розмежована від передньої частки льобулюс антеріор за допомогою первинної щілини – фісура пріма. Сіра речовина вкриває мозочок таким чином, що при зрізі утворюється схожий візуальний малюнок на дерево. Це отримало назву «дерево життя» – арборвіте. А в товщі сіра речовина утворює скупчення нейронів, що називаються ядрами мозочка, нуклеї церебелі. До них відноситься зубчасте ядро, нуклеус дентатус. Спереду від нього розташоване кіркове коркоподібне ядро, нуклеус емболіформіс, також кулясте ядро, нуклеус глобозус і ядро вершини, нуклеус фастігії. Поговоримо про кровопостачання мозку. Його кровопостачають артерії, серед них задня нижня мозочкова артерія, артерія церебелі posterior inferior, яка відходить від хребтової артерії, артерія вертебраліс, яка в свою чергу відходить від підключичної артерії, артерія субклявія. А також кровопостачають передня нижня мозочкова артерія, що вже відходить від основної артерії, артерія базіляріс, яка утворилася шляхом злиття двох хребтових артерій. І верхня мозочкова артерія, артерія суперіор церебелі, яка також відходить від основної артерії. Щодо крововідтоку, його здійснюють вени мозочка, це вени церебеліс суперіоріс ет інферіоріс, які впадають в венозні пазухи. Це пряма пазуха синус ректус, потилична пазуха синус окципіталіс, поперечна пазуха синус трансферса, а також пазуха нижня кам'яниста пазуха синус петросус інферіор,
які в свою чергу впадають у внутрішню яремну вену, вена jugularis interior, яка в свою чергу впадає у верхню порожнисту вену. Тепер поговоримо детальніше про провідні шляхи мозочка. Від кори мозку до мозочка відходять три шляхи. Це кірково-мостово-мозочковий шлях. Ось він. Це мостомозочкові волокна. Також це кірково-оливо-мозочковий шлях. Ось. І кірково-стічастомозочковий шлях. Із спинного мозку до мозочка йдуть передні і задні спинномозочкові шляхи, які несуть пріоцептивну інформацію, а також клиномозочковий шлях, що йде від клиноподібного додаткового ядра в спинному мозку. І до виносних провідних шляхів мозочка відноситься зубчасто-таламічний шлях, який йде від зубчастого ядра до таламуса, і зубчасто-червоноядерний шлях, який йде від проміжного ядра до від зубчастого ядра до червоного ядра. Також на цьому малюнку ми можемо побачити оливо-мозочкові волокна, які йдуть через нижню мозочкову ніжку, мостомозочкові волокна і кірково-мостові волокна, які йдуть через середню ніжку, саме мостомозочкові волокна йдуть через середню мозочкову ніжку. Через верхню мозочкову ніжку у нас йдуть волокна до присінкових ядер, мосточервоноядерний шлях і мостоталамічний шлях. Джерела інформації, а також дякую за увагу. Сподіваюся, ця інформація була корисною та цікавою.